Про нову фінансову допомогу українцям домовилися на конференції з відновлення України, яка відбулася у Лондоні цього тижня. Як повідомив український прем'єр-міністр Денис Шмигаль, на це ЄС, зокрема, виділить 50 мільярдів євро. США – близько 1,5 мільярда доларів, Світовий банк – майже 2 мільярди доларів, Європейський банк розвитку та реконструкції – 600 мільйонів євро. Вони підуть на підтримку енергокомпаній «Укргідроенерго», «Укренерго» та «Нафтогазу». І ще 840 мільйонів євро на відновлення надійде від Європейського інвестиційного банку. Від Німеччини додаткових 380 мільйонів євро допомоги, Британії майже 3,5 мільярди євро. Україна продовжує формувати бізнес-коаліцію для інвестицій у нашу країну, зазначив Денис Шмигаль. Відбудова починається з якісних доріг. І скільки потрібно коштів на їх відновлення, приміром, у столиці? І де ями лататимуть цього року? Про все це поговоримо із Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Я вітаю вас у ефірі телемарафону. Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, РНБО напередодні створила комісію щодо перевірки стану мостів і шляхопроводів по всій Україні. На думку прем'єра Дениса Шмигаля, стан мостів в найбільших містах, і, зокрема, в Києві, відверто небезпечний. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою щодо столиці? Як би ви оцінили ситуацію? Дякую вам за таке запитання, воно дійсно дуже актуальне. Ми абсолютно вітаємо ініціативу РНБО, як київські депутати. Будемо зі свого боку надавати повну підтримку державним структурам для того, щоб оцінити якість мостів в місті Києві. Відповідно, якщо ми візьмемо кількісно-якісний аналіз, то давайте порівняємо такі цифри. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Прагу – 18 мостів, Будапешт – 15 мостів, Париж – більше 30 мостів і 8 мостів у місті Києві, два з яких – це для залізничного транспорту і один пішохідний. Тобто, якщо беремо кількісні показники, вони абсолютно невтішні, я би сказав, навіть навіть катастрофічні. Що стосується якісних показників, то кожен киянин може оцінити його щодня, щоранку, коли пересікає річку Дніпро з лівого берега на правий або з правого берега на лівий. Тут немає різниці, тобто в якому стані знаходяться ці місти. Це, дай Боже, що зараз заборонена навігація і не можна подивитися знизу. Ми, як київські депутати, абсолютно володіємо інформацією, але це ж стратегічні об'єкти. Ця інформація, вона має грифом ДСК, тому, на жаль, я на широкий загал не можу її інформувати. Але, як на нас, ситуація з інфраструктурою міста Києва є катастрофічною. Дякую. Ну, але от нині ж у Києві триває реконструкція Дехтярівського шляхопроводу. З 27 червня розпочнеться ремонт дороги на мосту через Десенку. На вашу думку, от такий ремонт, це вплине на оцінку комісії, яку створили РНБО? Ви знаєте, як на мене, то місто Київ взагалі хворе інфраструктурною хворобою. Тобто неможливо всунути в інфраструктуру 80-х років 20-го століття місто 21-го століття. Тобто, а оце те, що ми ремонтуємо або те щось будуємо, це ми лікуємо, як то кажуть, симптоми, а не основну проблему. Відсутня абсолютно програма розвитку інфраструктури міста Києва. Вона не виконує. Ну, чому вона не виконується, бо її взагалі немає. А все то такі точкові зміни. Я не впевнений, що вони збільшать позитивну будь-яку оцінку, але оцінка, я впевнений, буде негативна, бо інфраструктура міста Києва, ми все чудово знаємо, вона є хворою і її треба лікувати, лікувати новими підходами, урбаністикою, тобто є величезна кількість методів, механізмів і все треба робити, як, скажімо так, ґрунтуючись на нових реаліях, а не в режимі ручного управління містом. Дякую. На сайті Держзакупівель Прозоро зараз з'явився тендер на понад мільярд гривень за трохи більше як 2 кілометри кільцевої дороги. Поясніть, будь ласка, це багато чи мало? І якої якості має бути от така ділянка дороги за такі гроші? Ви знаєте, ну, коли ми готувалися до прийняття бюджету, ми звернули увагу на ці параметри. Коли було засідання бюджетної комісії по Київської міської ради, ми надавали довідку, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки один кілометр дороги вартує 10 мільйонів доларів. А у Франції це 13 мільйонів доларів, в Німеччині 14 мільйонів доларів. Але 1 мільярд гривень за один кілометр, ну це, як на мене, це баснословна сума, це величезні кошти. Я впевнений, що ця дорога має бути
я не знаю, ну можна навіть сказати, це золота дорога, але ми, враховуючи тимчасову контрольну комісію Київської міської ради, яку ми заснували стосовно витрат бюджету у період воєнного часу, будемо контролювати це будівництво. Ми не будемо вкрасти жодної копійки, якщо там будуть завищені тендери, як завжди це робиться у місті Києві, або там вигравати одні й ті самі підприємства, то будемо звертати на це увагу і будемо робити все те, щоб загальноєвропейські, загальносвітові норми будівництва доріг, вони були якісні збережені, але вартісно вони не виходили за ті рамки, які здоровий глузд може в період воєнного часу взагалі оцінити. Дякую. От ви кажете, що золота дорога, а активісти при цьому зазначають, що там начебто навіть не передбачено там смуги для громадського транспорту і велодоріжка всього 700 метрів з нікуди в нікуди, по суті. Тобто дуже дивно. Да. Ви хотіли щось сказати? Справа в тому, да, що літні тенденції і розвиток інфраструктури для велосипедистів, розвиток інфраструктури для новітніх видів транспорту, як то ці електричні самокати, ну, департамент транспортної інфраструктури, мені здається, взагалі не знає таких категорій. Він не розуміє, вони ще знаходяться в минулому столітті, в аналоговому світі. Тому там і немає всіх цих речей. От в продовження цієї теми про самокати, велосипеди, «Київавтодор» повідомив про ремонт бульвару Лесі Українки. І громадські організації «Київбайксіті», «Пасажири Києва», вони розкритикували це рішення, кажуть, що, по-перше, покриття там і так було в нормальному стані, а організація руху після цього стане навіть гіршою. Чи знаєте ви, чи було якесь обговорення цього рішення? І чи є сенс витрачати мільйони на ремонт там, де можна просто розумно організувати рух за відносно невеликі гроші? Ви знаєте, в місті Києві так організована система управління, що вона є ручною. Тобто департамент транспортної інфраструктури взагалі ні з ким не радиться. Вони визначають місця ремонтів на свій власний розсуд. Немає жодного громадського обговорення, немає консультацій ані з депутатами, ані з іншими спеціалістами. Тобто взагалі нічого немає. Вони собі живуть, як в такій унітарній державі, яка повністю є закрита, автократична і управляється єдиним центром. Тобто це або Віталій Володимирович, або пан Руслан Кандебор, який є директором департаменту транспортної інфраструктури. Тому я впевнений, враховуючи те, що я щодня там на роботу їжджу зранку по бульвару Лесі Українки, я впевнений, що в місті Києві величезна кількість вулиць потребує ремонту, як то Межигірська, як то весь Поділ, нижній вал, верхній вал, тобто там, де ями майже по коліна. А витрачати кошти на те, що і так, в принципі, в нормальному стані, то я не бачу сенсу і впевнений, що будемо боротися з таким прийняттям рішень, відповідно, що стосується департаменту транспортної інфраструктури. А власне, а як можна боротися із такими зловживаннями, по суті? Я впевнений, що основний механізм то є залучення громадянського суспільства. У нас є чудові архітектори, у нас є чудові урбаністи, які розуміються. Ми, наприклад, я як заступник міністра освіти знаю, що є нові освітні програми з урбаністики в багатьох університетах. Треба залучати нову кров, молодь для того, щоб і проектувати дороги, і проектувати взагалі все місто за стандартами, які зараз розвиваються в Європі. Треба і зелені зони розвивати, і дороги треба розвивати. Але найголовніше зараз наша проблематика – це безпека киян. Тому треба на безпеку звертати найбільше уваги, а все інше після нашої перемоги вже відбудуємо. Щодо проєктування, до речі, от кілька днів тому на вулиці Борщагівській в Києві під час зливи просто посеред дороги, по суті, озеро утворилося, і воно зупинило рух і автомобілів, і швидкісних трамваїв. От, на вашу думку, це стихія така непереборна, чи все ж таки це прорахунки під час проєктування, під час будівництва, я не знаю, дороги? Якщо це все ж таки прорахунки, то чи є варіанти, як виправити цю ситуацію? Хто має все це оплатити тоді, виправлення цієї ситуації, власне? Дякую вам за запитання. Ну, ми всі, як я, не знаємо чудово, що якщо йде дощ або сніг в місті Києві, страшенні корки, величезний, дуже важкий трафік, і для міських служб це взагалі якісь несподіванка. Тобто все те, що ми бачили під час останньої зливи, це, по-перше, це прорахунки проєктних організацій. По-друге, це абсолютно, скажімо так, імпотентність міської влади, яка відповідає за ці ділянки
дороги, що стосується і ливнівок, і інфраструктури транспортної. Що стосується, хто це має перероблювати, це мають, там відповідальні мають бути як замовник, тобто департамент транспортної інфраструктури, як проєктант, як то ті люди, які були підрядниками, субпідрядниками, і за їх рахунок треба виправляти всі ці помилки. Кияни не мають так жити в таких умовах, щоб вони по пояс у воді переходили дороги або переходили вулиці. Це ганьба. Я, ну, вибачте мене за таке різке слово, але я його не побоюсь. Абсолютно з вами погоджуюся, що так не має бути. Я вам дякую за цю розмову. Це був Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.